аспект резонансу. Можемо далі говорити з нашими гостями. Дипломат, перекладач, шоумен Дмитро Чекалкін з нами на зв'язку. Пане Дмитро, мої вітання вам. Доброго дня. Зараз буду до вас як до дипломата звертатися. Перша тема, перше моє питання стосуватиметься Австрії. Там начудив російський дипломат, який сказав, що українців треба знищувати. Ну, власне, важко назвати таку людину дипломатом. Ми розуміємо, що здебільшого це якісь ФСБшники і все інше прикривається диппаспортами. Але все ж, де реакція Австрії і якою вона має бути? Ну, як мені здається, вже сьогодні були якісь заяви австрійських політиків, я так не мав можливості відслідкувати достеменно, що там вже відбулося. Але Австрія завжди була, знаєте, таким лігвом для ФСБшників це ще з радянських часів. Австрійська амбасада Радянського Союзу це була привабливішим місцем для роботи дипломатії, російської і радянської дипломатії, тому що відносно близько до Москви, сприятливі умови, населення австрійське максимально було лагідно по відношенню до радянських громадян. І навіть мої колишні колеги, там дипломати радянські, які потім російські, з якими я там спілкувався ще до початку нульових, да, коли ми начебто всі були в більш-менш одному таборі, там всі прагнули до Північно-Атлантичного альянсу, до Європейського Союзу, то вони мріяли про роботу в Австрії. Там найбільш таке блатне місце було, знаєте, для родичів найближчих путінської еліти. Тому і не дивно, що вони дозволяють собі більше, ніж, можливо, хто-небудь інший з плеяди таких сьогодні, да, умовно, називаємо їх дипломатами. Угу. Реакція Австрії така. Викликали цього, він не посол, він постійний представник там в певних організаціях, викликали його до австрійського МЗСу і будуть якусь бесіду, певно, з ним проводити. Це якась така планова історія, бо ми б хотіли якихось різкіших кроків. Українське міністерство закордонних справ закликало взагалі його вислати з Австрії, бо ну як може бути місце для таких людей в цивілізованій євроспілці? Ну, тим більше він представляє Російську Федерацію в міжнародних організаціях. Угу. То про який статус взагалі цієї людини може йти мова, коли вона, представляючи свою країну в організаціях, які мають опікуватися питаннями миру та безпеки, а насправді є таким яструбом. Тобто це дійсно дає підстави для того, щоб оголосити цю людину персоною нон-грата, але рішення для цього має прийняти найвище політичне керівництво країни. Це не приймається на рівні клерків чи чиновників Міністерства закордонних справ. Якщо ми говоримо про росіян, які мають дипломатичні паспорти, то я пригадую дуже цікаву заяву Мі-6 розвідки британської про те, що за рахунок висилки дипломатів з різних європейських країн, там з Болгарії, з Румунії остання історія, росіяни втратили до 50% своїх розвідників в Європейському Союзі і в цивілізованому взагалі світі. Теж такий кандидат може бути? Абсолютно. Ну, ви знаєте, в перші роки незалежності, перші роки після розвалу Радянського Союзу відбулося певне очищення, да, дипломатичного корпусу, тому що в радянські часи, ну, там іноді там в деяких амбасадах більше половини всіх співробітників було або КДБшниками, або ГРУшниками. А потім все ж таки прийшла нова хвиля дипломатів. Навіть мої однокашники колишні, які навчалися в вузах, де вивчали східні мови в Москві, вони поповнили штат посольства, і вони не були заангажовані цими трьохлітерними організаціями. Да? Але з приходом Путіна, ну, особливо після того, як зовнішню політику стали опікуватись такі люди, як Примаков, нагадаю, що свого часу той самий Козирєв, російський очільник Міністерства закордонних справ в часи Єльцина, він був, ну, ліберальною демократичною людиною. Але потім, коли прийшов Примаков спочатку там на посаду прем'єр-міністра,
опікувався питаннями, знову ж таки, ще радянські часи, питаннями спецслужб, то повернулася ця хвиля і знов до лав Міністерства закордонних справ Росії потрапляли здебільшого співробітники спецорганів. Тому нічого дивного немає, що сьогодні будь-яке скорочення штату посольства Російської Федерації в Європі призводить до втрати кадрового складу цих організацій. Сьогодні це не тільки ФСБ, але й служба внутрішньої, служба зовнішньої розвідки, так зване СВР, ГРУ. Тобто сьогодні вже три таких трьохлітерні організації наповнюють своїми співробітниками штати закордонних представництв. Ще хочу з вами поговорити про можливий візовий бан для москалів. Різні країни вже перестали видавати їм дозволи на в'їзд до Європейського Союзу, до Шенгенської зони, Балтика, Чехія, парламент офіційно їхні сказали «за». Але є інші країни, такі як Португалія, яка сказала, що ні, ми не хочемо позбуватися російських туристів. Цікава ситуація, як на мене, в Німеччині. Там влада каже, що не треба карати всіх росіян, там війну почав Путін, в Бушу окуповував теж сам Путін і вбивав там людей. На кнопки, коли ракети пускають, теж Путін, напевно, натискає. Це інша історія. А тут опозиція прокинулася. Німецька, яка каже, та, треба забороняти, не видавати їм візи. Я лише нагадаю, що німецька опозиція, в принципі, це партія Ангели Меркель. Що ж одумалися? Чи що трапилось? Чи перейшли в опозицію, тепер вигідно таке казати? Ну, вони не можуть недооцінювати небезпеку для внутрішньої ситуації, тому що така кількість сьогодні агентів, інсургентів, які під видом біженців потрапляють на терени західних країн, занепокоєння більше за все викликається в країн якраз в Балтії, які є транспортним таким хабом, коридором, через який потрапляють росіяни сьогодні в країни Західної Європи, через те, що скасовані авіарейси з Москви до Європи. Тобто абсолютно зрозуміло це занепокоєння. І ще в радянські часи, коли була там свого часу хвиля єврейської імміграції, активно використовувалися ці канали для того, щоб наситити західні країни своїми інсургентами, своїми агентами. Це, відповідно, може дуже сильно непокоїти німців. Я сам, знаєте, стикнувся десь 10, не менше, ніж 7 років тому. Був там відряджені в Мюнхені, і ми з товаришем найняли екскурсовода. Це, ну, бачимо по її резюме, що вона сама вірменка, народилася в Єревані, але освіта в неї, вона мистецтвознавець, історик. Ми думаємо, ну, як класно буде, зараз нам проведе 4-годинну екскурсію. А виявилось, що вона закінчувала Московський університет і там дисертацію писала в Москві. Тобто, хоча вона і з вірменським корінням, але вона була так настільки пропутінська, що ми практично 3 з цих 4 годин нашої екскурсії з нею сперечалися на повишених тонах, там кричали, зривали голос. Тобто в Німеччині ця ситуація дійсно загрозлива, оскільки, ну, кількість виходців з колишніх територій Радянського Союзу, як в цьому випадку вона представилася як вірменка з Вірменії, да, виявилося, що вона насправді такий затятий рускомірець. Тому абсолютно виправдані це занепокоєння, і я з одного боку вважаю, що російське громадянство не може бути вироком. Ми ж пам'ятаємо страшні уроки історії, коли свого часу відмовляли американські міграційні служби біженцям з Німеччини, євреям, розвертали кораблі, які стояли декілька тижнів у берегів Сполучених Штатів, але міграційна служба не дала дозвіл на те, щоб ці люди зійшли на берег, вони повернулися до Європи, до Німеччини, і зрештою всі вони були знищені в концтаборах, не в Освенцимі. Тому не має бути такого узагальнення абсолютного. Знаєте, що я добре пам'ятаю, як навіть коли в Росії вже вбивали опозиціонерів, коли вбивали ту саму Політковську в Пітері, а пізніше Німцова, в нас в ці часи, там, коли вбивали того ж Павла Шеремета, за вбивством якого, я впевнений, стояли там білоруські
спецслужби ще російські. Так от, в нас ці персонажі, Путін і Лукашенко, лишалися найпопулярнішими. Я сам це добре пам'ятаю, тому що наші веселі яйця влаштовували такі перформанси. В нас актори одягали ці костюми, маски Лукашенка, це Путіна. І я пам'ятаю, як ще в нульових роках цих персонажів, хоча ми намагалися їх висвітлити як таких інфернальних персонажів, а наша аудиторія київська, українська, зустрічала їх оплесками, тому що вони за рейтингом, на той час це страшне сьогодні усвідомлювати, але вони були найпопулярнішими політиками України. Розумієте? Тобто, коли Росія вже страждала від політичних вбивств, від страшних злочинів, в нас ці люди лишалися в фаворі і на горі цього списку найрейтинговіших політиків України. Тому я б, знаєте, все ж таки віддавав належне тим, хто роками виборював для російського населення якісь там залишки демократії та свободи, які мають все ж таки право на те, щоб... Дивіться, воно то так, там, щоб паспорт не був вироком, але щоб так не сталося, що всякі латиніни, Невзорова і прочі є, потім не наїхали сюди і не почали диктувати свої права, умовно кажучи. Тобто має бути чіткі правила і чіткий відбір цих людей. Тобто вони мають брати на себе зобов'язання. Я проти Путіна. Раз, два, три. Аби не вийшло, що потім я так люблю Україну, але Крим – спорний вопрос. Абсолютно. Має бути декларація. Багато країн сьогодні вже цей принцип запровадили, що людина, яка в'їжджає на терен цієї країни, має задекларувати свою опозиційність по відношенню до Російської Федерації теперішньої. До речі, це, даруйте, є в вимогах щодо видачі віз москалям, наших віз, тому що наш візовий режим нарешті запрацював. Там теж, здається, такі пункти є. Абсолютно. Тобто якраз оця диференціація, вона дозволить відділити там зерна від плевел, як кажуть, і дійсно дати можливість тим, хто страждає від утисків, від переслідувань в Росії, ну, набути притулок за кордоном. Тобто ми маємо... Так, ви знаєте, але здебільшого вони люблять страждати від утисків десь у цивілізованій Європі, сидіти на телеканалах на кшталт Белсат або рускоязичний Берлін і все інше. Ще одне питання дуже важливе, буквально півтори хвилинки є. Це заяви цікаві, важливі і не насторожливі, але суттєві з Сполучених Штатів Великої Британії. Вони кажуть, що якщо станеться якийсь акт ядерного тероризму з боку Росії на ЗАЕС, нашій атомній станції, то 5 стаття НАТО про колективну оборону має право на застосування. Це попередження? Як ви трактуєте ці заяви? Ну, абсолютно, так. Да. Це має бути почуто в Кремлі, що така можливість розглядається абсолютно серйозно сьогодні. І американські конгресмени вже, ну, принаймні двічі за останні дні підтвердили свої наміри запровадити саме цю статтю колективної безпеки НАТО. І, ну, сподіваюся, що це буде певним там витверезником для цих кремлівських гоблінів. Дуже вам дякую за те, що були з нами на зв'язку. Цікаво вас слухати. Дипломат, перекладач і шоумен Дмитро Чекалкін з нами спілкувався про справи дипломатичні.